У другий корпус відділення реконструктивної хірургії із онколіжками перенесли влітку. Тут більше палат і світла, але жовті – типово лікарняні стіни. В тому відділенні, коли тільки поступили, доця говорить, так красиво, і не скажеш, що це лікарня. Сюди переїхали жовті звичайні стіни, вона говорить, мама, ну це лікарня лікарнею. Взагалі скучно, неінтересно, була без настроєння, поки от це приїхали, тут все розрисовувати. Мама, я хочу везде фотографуватися, мені тут так подобається. 2 роки тому команда волонтерів розмалювала стіни у колишньому відділенні. Коли дізналися про переїзд, вирішили повторити. Зібралися звичним складом, намалювали ескізи, затвердили із керівництвом лікарні. Працювати почали на православне Різдво. Основні малюнки закінчили за 2 тижні. Все інше будуть допрацьовувати в залежності від завантаженості відділення. Хоч команда одна і та ж, але якщо ми раніше просто давали кусок стіни і на отмаш кожен рисував те, що хотів, в своїй техніці, в своїй сюжетній лінії, то в цей раз ми вирішили, що це буде вже по-другому. Тобто сюжетні лінії тут різні, але вони все одно переходять одна в другу. Нам хотілося створити общу атмосферу праздника, весни. Здесь очень много символов. Ну, например, вот мы брали за основу весну, как и в том, в общем-то, отделении. Вот. Потому что весной всегда приходит надежда. И оздоровление, и что-то новое появляется. Художники кажуть, малеча замовила їм персонажів мультфільмів, тож стіни також прикрашають фіксики та міньйони. Та загалом на малюнках квіти і тварини. В одній із палат, наприклад, зображені коти, які займаються риболовлею. Там милі звірки, які там ловлять рибку і так далі. Ну, тобто без особої якоїсь ідеології, вот, тобто просто наносимо якісь такі сюжетики, дитячі. Малеча камери трохи соромилась. Про їхні враження розказали батьки. Діти розглядають, займаються, допомагають навіть. Вчора наші дівчатки і дітки рисували вместе з художниками цветочки. Чтобы бегать и смотреть, ага, птичка улыбается, значит, птичка уже сделала укол и не больно, и можно дальше идти, вот так вот. Розмальовані палати та коридор волонтери приурочують до Всесвітнього дня онкохворої дитини 15 лютого. Аліна Елєвтєрова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.